Ведмедик Ласунчик. В одному лісі жило-було ведмежатко на ім'я Ласунчик, а звали його так, тому що дуже любив ласувати чимось смачненьким. Одного разу пішов Ласунчик гуляти. Раптом під деревом він відчув, що щось пахне смачно-смачно. Підняв Ласунчик голову і побачив високо на дереві дупло диких бджіл. «Ага», – збагнув він, – «це звідти так смачно пахне медом!» Недовго думаючи, Ласунчик заліз на дерево, засунув лапу в дупло і став злизувати з неї смачний запашний мед. Звичайно, бджоли були дуже незадоволені таким ставленням. Одна з диких бджіл вилетіла з дупла, кинулась на ведмежатку і вкусила його за ніс. «Ой-ой-ой!» – заплакав Ласунчик. «Як боляче!» Ведмедик не втримався і впав з дерева. Ще дужче заплакало ведмежатко, бо додачу до носа воно ще й забилося під час падіння. Бджілці дуже шкода стала бідолашного ведмедика. «Ведмежатку, вибач, що я тебе вкусила», – сказала бджілка. «Просто я розлютилася, що ти до нас без запрошення заліз та мед без дозволу взяв. Якщо б ти попросив, ми б залюбки пригостили тебе смачненьким». «Пробачте мені, будь ласка, я більше так не буду поводитися», – сказала ведмежатко. Відтоді Ласунчик і бджілка подружилися. Ведмежатко тепер часто приходило до дерева, а дикі бджоли пригощали малюка смачним медом.